На Харківщині у Золочівському районі напали на знімальну групу телеканалу «112 Україна», яка знімала документальний проєкт розслідування про вирубку лісів. Журналісту довелося викликати швидку, а поліція затримала близько трьох десятків осіб – учасників конфлікту. Журналіст Олег Решетняк з двома операторами вивів зйомки біля лісопереробного підприємства. Ми насправді знімали одне із господарств, підняли квадрокоптер для того, щоб побачити масштаб всього всього виробництва лісу, після чого побігали працівники, активісти, агресивний представився юрист, дуже. Навіть якщо ви можете чути лайню, яка зараз відбувається, і погрожують моїм колегам. Журналістів змусили видалити відзняти матеріал. В автівці знімальної групи спустили колеса та ледь не перевернули. Просто під час прямого ефіру журналіста побили. Олеже, ми дивимося звичайну картинку. Розкажи, будь ласка, чи ви так, цілі? Ви не виключайте, А це вже напад на журналіста в прямому ефірі, який веде репортаж нині з Харківщини. Ось ми бачимо, що відбувається. Саме тому ми зараз звертаємо нашу увагу, в першу чергу, до правоохоронних органів, Служби безпеки України, МВС, тим, аби дали відповідні оцінки. Протягом години зв'язку зі знімальною групою не було. За цей час на місце події прибула швидка, яка надала допомогу журналістові, спецпризначенці та поліція. Співробітники КОРДу затримали близько трьох десятків осіб задля з'ясовування обставин подій. Голова області Юлія Світлична звернулася до правоохоронних органів негайно та всебічно розслідувати напад на журналістів каналу «112 Україна». Журналісти повинні мати захист. Вимагаю вжити всіх заходів відповідно до діючого законодавства та приділити особливу увагу даній ситуації. Винні повинні нести покарання. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Нагадаємо, під час візиту до Харківської області 17 липня президент Володимир Зеленський провів нараду з питань незаконної вирубки лісів. Він закликав правоохоронців зупинити цей злочин. Ви знаєте, що у нас зараз відбувається в країні, вам просто треба сісти за один стіл, розібратися і припинити вирубку лісу на Харківщині. За місяць поліція виявила факти незаконної порубки лісу в Богодухівському, Ізюмському, Нововодолазькому та інших районах Харківської області. За сьогоднішнім фактом відкрито кримінальне провадження за статтями перешкоджання законній діяльності журналістів, групове порушення громадського порядку, погроза або насильство журналісту, умисне знищення або пошкодження майна. Оксана Кириченко, «Вечірні новини».